З самого дитинства світ кіно і телебачення здається нам казкою і чимось неосяжним. Поринути телевізійну атмосферу телебачення пощастило дітям Тернопільської 6-ї школи. Школярі оглянули студії, редакційно-провінційних вістей. Також діти побачили режисерські пульти, камери та телесуфлери. Зацікавило багато. Знайомство з працівниками. Мені було дуже цікаво на екскурсії. Я дізнався багато чого нового. Що треба багато працювати, щоб чогось досягти. Найбільше запам'яталися то, що телекомпанія ТВ4 вже 28 років існує. Діти багато запитували про написання сюжетів у програму «Провінційні вісті». Ми залюбки відповідали. Ти прийшов на подію, наприклад, то ти маєш бути готовий, ти знаєш, чому ти туди йдеш. Журналіст готовий, оператор готовий. І вони прийшли туди, і вони знають, чи вони за які вони інтерв'ю в кого візьмуть. Це залежить від того, як працює тандем оператор і журналіст. Юля Винокур переконана, заслуга того, що вона працює на телебаченні, є мрія. Діти не на жарт зраділи цьому, адже мріяти вони полюбляють. Буду добиватися все, щоб ця мрія з дитинства перетворилась на реальність. Працювати на телебаченні значить вміти довіряти. Без довіри у колективі жоден телепроект успішним не буде. Допомогти дітям зрозуміти, чи довіряють вони іншим людям і чи заслуговують вони на довіру, спробували і ми, погравши з ними гру. Отже, у нас є 4 пари, і ми зараз пограємо гру маленьку, коротеньку на довіру. Ви разом вчитеся скільки років? 6. З першого класу? Так. Ага. Добре, і ви, напевно, знаєте, що довіра – це дуже важливо, правда ж? Знаєте. Добре, дивіться, які правила нашої гри такої маленької. Ми пограємо гру на довіру. Тобто, тебе як звати? Влад. Тебе? Паша. Влад стоїть, ага. Як стоїть. Паша обертається. І всі біля Паші, ряд Паші. Так, ручки на вхрест. Ти маєш згрупуватися, закрити очі. Ти маєш його підловити. Клас дружній, гра вдалась. Ми сподіваємось, що екскурсія телеканалом ТВ4 залишила дітям багато позитивних вражень.